вечора усім, хто дивиться Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Учора делегація Тернопільщини взяла участь в урочистому зібранні з нагоди Дня Соборності та Свободи України в Києві. Державні фінансові інспекції – 20 років. За цей час інспекція провела 24 тисячі перевірок і ревізій. Відшкодувала витрат державних ресурсів на суму 118 мільйонів гривень. У Тернополі нагородили лауреатів Всеукраїнської літературно-мистецької та громадсько-політичної премії імені братів Богдана та Левка Лепких. Бережіться шахраїв, які видають себе за священників. Січня делегація Тернопільщини, очолювана головою обласної державної адміністрації Валентином Хоптяном, взяла участь в урочистому зібранні з нагоди Дня Соборності та Свободи України в Києві. Захід відбувся у Національному палаці мистецтв «Україна». Соборність і свобода – це цінності, які шанують українці протягом усієї своєї історії. Президент Віктор Янукович привітав співвітчизників з Днем Соборності та Свободи України під час виступу на урочистостях з нагоди свята у столичному Національному палаці мистецтв «Україна». У кожного народу своя доля. Народ України пройшов безліч випробувань, але відстояв цінності соборності і свободи. Ми не схилили голови, не втратили творчої життєвої енергії. Тому зараз Україна впевнено прямує у майбутнє. Соборність і свобода були і залишаються наріжними каменями нашої національної ідеї. Глава держави підкреслив, що основне завдання політики модернізації полягає у створенні в Україні справедливої та ефективної соціальної системи, привабливого і сприятливого середовища для життя, розвитку бізнесу і самореалізації кожного. Влада Тернопільщини обіцяє розбудовувати і зміцнювати соборність України реалізацією програм реформування соціально-економічної сфери. Ми почули виступ нашого президента Віктора Федоровича Януковича, де чітко обрисовані напрямки, перспективи розвитку нашої держави. Звичайно, кожен українець в різні віки, в різні часи, борючись за незалежність, мріяв про те, щоб Україна була економічно сильною державою, щоб в нашій державі, нашим дітям, нашим онукам і правнукам жилось краще. І ми це, звичайно, зробимо. Для мене особисто День Соборності – це велике свято, свято об'єднання, свято гуртування заради чогось доброго, заради чогось світлого і кращого майбутнього. Бажаю якомога скоріше закрити питання єдності, бо вона в нас є, і об'єднатися навколо праці, навколо добробуту. До складу делегації з Тернополя увійшли депутати обласної ради, керівники структурних підрозділів облдержадміністрації, підприємств і установ області, представники громадськості. Ті емоції перебування, починаючи із вітального слова нашого президента Віктора Януковича і закінчуючи прекрасними піснями українськими, які додають і передають велич нашого народу, велич української пісні, українського слова. І хочеться сказати, що це не просто свято, яке повинно нас об'єднати, яке повинно надати нам бажання жити в достатку, в мирі, в злагоді, а насамперед розуміння того, що це треба робити всім разом, об'єднавши всі свої зусилля, всі свої бажання навколо саме цього, щоб держава була багатою, щоб жили наші діти і ми в достатку. Процвітала вона не тільки своїми великими хлібами, ланами, ми багаті на все, ми багаті на духовність, ми багаті на землю, ми багаті на все те, що дала нам рідна наша батьківщина. Аграрії не могли не приїхати, нас так само приїхало з нашого аграрного сектору 10 чоловік. І, ну, бачите, це свято, яке завжди святкувалося і була душа до того свята на протязі, можна сказати, цілого століття. І бачите, що святкується і в 90-му році цей ланцюг, і зараз зібралися і всі, бачите, мені що дуже приємно, що всі єдині в цьому дусі.
усі. Концертна програма, яка пройшла в ері танців українського, який був представлений різними куточками України, українські пісні і завершальний гімн, духовний гімн України, дійсно засвідчив те, що ми єдині, ми держава, яка має велику історію і буде мати велике майбутнє. На урочистому зібранні з нагоди свята були присутні також усі попередні президенти нашої держави – Леонід Кравчук, Леонід Кучма, Віктор Ющенко. У концерті з нагоди Дня Соборності та Свободи взяли участь народні артисти України Олександр Пономарьов і Таїсія Повалій, які виконали для гостей свята свої найкращі композиції. Також виступили Національний заслужений академічний ансамбль танцю України імені Павла Вірського, дитяча-юнацька хореографічна студія імені Миколи Коломійця «Щасливе дитинство» при Народному ансамблі танцю «Україна». Всесвітньо відомий скрипаль, гість з Канади Василь Попадюк. А Національний академічний народний хор імені Григорія Верьовки виконав для гостей композицію «Реве та стогне Дніпр широкий». З нагоди Дня Соборності та Свободи України глава держави відзначив державними нагородами ряд осіб, серед них і жителі Тернопільщини. За значний особистий внесок у соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток української держави, вагомі трудові досягнення, багаторічну сумлінну працю, присвоєно почесні звання. Заслужений працівник сільського господарства України Миколі Пилипіву, директорові приватного агропромислового підприємства «Аркадія». Заслужений машинобудівник України Станіславу Мілевському, генеральному директорові товариства «Ватра Техносвітло». Заслужений працівник культури України Ярославу Злонкевичу, композиторові, члену Борщівської районної громадської організації інвалідів «Зорі надії». Заслужений юрист України Василю Татарчуку, судді апеляційного суду Тернопільської області у відставці, повідомляє сайт облдержадміністрації. Україні необхідно терміново проводити реформу в сільськогосподарському виробництві і переходити до глибокої переробки. Так реально можна підтримати село, вважають у Федерації роботодавців України. Там підрахували, за 20 років незалежності кількість селян в Україні зменшилася на 2,5 мільйона. Створення нових підприємств на селі – це не лише нові робочі місця, а й захист вітчизняного виробника, запевняють українські роботодавці. За роки незалежності з карти України зникло понад 360 сіл. Не менше знаходиться під загрозою зникнення. У кожному другому селі немає жодного суб'єкта господарської діяльності. Тому люди змушені покидати свої домівки та шукати роботу у містах або за кордоном. Селу потрібна технологічна революція, говорять у Федерації роботодавців. Моє пропозиція яке? Максимально пересмотрети позицію країни, уйти з експорту зерна, попытаться максимально уйти в глубокую переработку. Потому что если мы уйдем в глубокую переработку, мы дадим достаточно качественную позицию селу. Мы дадим качественную работу и мы дадим наполнение бюджета сельских советов. Следовательно, не будет той большой разницы, которая есть сегодня между городом и селом. Наразі вітчизняні аграрії вирощують продукцію і продають зерно з поля. Це найпримітивніша модель господарювання. Найбільш економічно вигідно переробляти продукцію там, де вона виробляється. Тоді, кажуть виробники, будуть з'являтися нові підприємства і ферми. Село отримує інвестиції, а в бюджетах сільських рад з'являться гроші. Розвиток одних галузей стимулюватиме інші. Так, поглиблена переробка зерна сприятиме розвитку м'ясної промисловості, вважають експерти. Якби ми могли себе забезпечити, то мы бы, наверное, не импортировали, да? Но на сегодняшний день, раз импортируем, значит, мы себя еще не обеспечиваем. Значит, надо как можно больше стараться строить современных комплексов. Будет нормально конкурентная цена для нашей свинины, и это будет стимулировать развитие этой отрасли, строительство новых комплексов, и мы за какой-то период должны будем сами себя начать кормить хотя бы. А потім думати об експорті. Одна з головних проблем української економіки – надлишок імпорту в країні, кажуть вітчизняні виробники. Багато в чому цьому сприяли умови, на яких Україна приєдналася до Світової організації торгівлі –
коли фактично без мит відкрила кордони для товарів закордонних виробників. Перегляд ставок, на які погодилася Україна, коли вступала до СОТ, дозволить вітчизняним підприємствам захистити український ринок. В іншому випадку Україну очікує падіння виробництва, навіть у традиційній для держави сфері виробництва м'ясних виробів. Зараз простіше купувати дешевші продукти за кордоном, аніж виробити свої, жаліються м'ясопереробники. Если Украина производит 8 миллионов, и примерно даже брать половину производится в населении, эта цифра будет с каждым годом уменьшаться, на это надо рассчитывать. Значит, надо наращивать производство свое, иначе мы будем из-за границы получать вот это мясо блочное, и наши колбасы будут иметь сомнительное качество, а это здоровье нации. Україна пропонує переглянути ставки у СОТ по 371 тарифній позиції. Зокрема, на цибулю, часник, помідори, огірки, бобові, яблука, вишні та сливи. Передбачається зміна митних ставок на ввезення мандаринів, винограду, персиків і нектаринів. А також наполягають на перегляді мита на м'ясо і м'ясопродукти, включаючи ковбаси, сосиски і м'ясні консерви. За всіма цими позиціями українським виробникам важко боротися із імпортною, дешевшою продукцією. Уряди країн-імпортерів надають власному виробнику субсидії, аби забезпечувати конкурентну ціну. Субсидії можуть становити 20-30% вартості продукції, яка поставляється. От уявіть собі, якщо навіть у нас по ціні однакова вартість свинини, а її на 30% субсидують поляки, наприклад, тоді її можна продати на Україні на 30% дешевше, і українська продукція стає неконкурентоспроможною. Щось подібне на противагу цього ми не могли застосувати, тому що ми обмежені зобов'язаннями, які взяли через передсвітову організацію торгівлі. Українське потрібно зберігати. У цьому зацікавлена і економіка, і споживачі. І наше телевізійне опитування свідчить про те, що українці віддають перевагу вітчизняному виробнику харчової продукції. Це наш національний производитель. Колбаса качественна, звісно, вона не дешова. Свої производять для своїх, я думаю, краще, ніж зарубіжний производитель. Більше українським довіряємо, ніж за рубежом. Так що бажаємо їсти українське м'ясо. Хто стоїть на варті фінансового спокою держави 20 років. Саме стільки у січні виповнюється Державній фінансовій інспекції. З цієї нагоди сьогодні в облдержадміністрації вітали працівників цієї установи. На урочистостях побували і наші кореспонденти. За 20 років існування Державна фінансова інспекція області, а до недавнього часу контрольно-ревізійне управління провела 24 тисячі перевірок і ревізій. Відшкодувала витрат державних ресурсів на суму 118 мільйонів гривень. Перекрила чимало схем розкрадання державних коштів і майна. Проте рекордним вважають у Державній фінансовій інспекції області 2010 рік, коли відшкодовано майже 33 мільйони гривень. Із зміною назви з контрольної ревізійної управління на Державна фінансова інспекція змінився підхід у роботі фінансових інспекторів, каже начальник Державної фінансової інспекції в області Федір Бортняк. Державі йдуть повним ходом економічні реформи, і виходячи з того, що стоїть завдання допомагати розвиватися країні, розвиватися бізнесу, і в нас функції також дещо змінилися. Дії наші повинні бути більш м'якшими і, з другого боку, принциповішими. Основне завдання – забезпечення фінансової безпеки, а з другого боку – не мішати людям працювати. Працювати у фінінспекції нині непросто. Фаховість тут у пріоритеті. З 10 бажаючих лише 3 працевлаштовуються фінінспекторами. Популярність професії теж висока. Після реформування, після того, як контрольно-ревізійна служба була перетворена в Державну фінансову інспекцію, залишилось 200 чоловік. Правда, не всі ми укомплектовані. Ви розумієте, що такого рівня
спеціалістів не просто знайти, адже ви згідні зі мною, що ревізор по фаховій підготовці повинен бути на дві голови вищий будь-якого бухгалтера для того, щоб вміти дати професійну оцінку тим чи іншим діям посадовців державних установ, ну, зокрема бухгалтерів. І тому немає в нас в плані комплектації так, аби тільки укомплектувати, підходимо до цієї проблеми ретельно, скрупульозно. 34 роки у контрольній ревізійній сфері працює Іван Федорівський з Монастириська. За знання своєї справи, неупередженість у роботі, вміння попереджувати фінансові порушення, його поважають та цінують в області. Поважають, бо тому що нормальні люди, які не порушують закон, їм нема чого боятися. Вони нормально співпрацюють з нами і все нормально. Ну а труднощі, як у кожній роботі, є всякі, є матеріальні, є, ну, коротше, всякі труднощі. Але ми якось так старали їх оминати, ну і так от, як свідчення, дожили до цього часу. Функції наші як були, так і залишаються, значить, здійснення контролю. З нагоди 20-річчя створення Державної фінансової інспекції інспекторі привітали представники обласної та міської влади. Сама назва робить її якось більш, будемо сказати, такою людяною, хоча мені більше подобалось контрольно-ревізійне управління. Але водночас це зобов'язує нас говорити про те, що, в принципі, робота служби в очевидь найближчий час мала би бути в першу чергу направлена на упередження порушень у фінансовій сфері, аніж робота на вже по результатах і притягнення до відповідальності тих чи інших посадових осіб, які користуються сьогодні державним коштом, державними грошима. В ім'я керівництва Тернопільської обласної ради прийміть найщиріші слова шани і подяки за ту повсякденну працю, яку ви робите щодня заради нашої держави України. Серед органів державної влади органи фінансової інспекції займають особливе місце, адже на органи фінансової інспекції покладені функції контролю за ефективним використанням коштів, майна наших територіальних громад. І від того, наскільки якісно ми разом всі співпрацюємо, залежить добробут наших громад і, відповідно, добробут наших співгромадян. Ваша робота є надзвичайно складною, робота надзвичайно шляхетною, тому що саме на вас держава поклала функції контролю за дотримання фінансової і бюджетної дисципліни як в державі в цілому, так і в органах місцевого самоврядування. Ми надзвичайно цінуємо той досвід, ваші вміння, ваші знання, вашу принциповість і наполегливість. Впевнений, що ваш досвід, помножений на професіоналізм, дадуть можливість вам повністю виконати ті завдання, які стають сьогодні перед вами держава, ті показники, про які сьогодні говорив ваш керівник, будуть з кожним роком у вас все кращими і кращими заради блага і заради розвитку нашого міста, нашого краю, нашої держави в цілому. У Тернополі нагородили лауреатів Всеукраїнської літературно-мистецької та громадсько-політичної премії імені братів Богдана та Левка Лепких за 2012 рік. Цьогоріч ними стали Володимир Барна, Віктор Тупілко і Тамара Удіна. Церемонія вручення нагород пройшла традиційно 22 січня у День Соборності України. Віктор Тупілко – голова Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Чорнобиль-допомога з Донецька». Він не єдиний представник Сходу України, який отримав цю премію. Україна єдина, вона одна, те, що українська земля, незважаючи на що, народжує все одно українців. І те, що без існування таких громадських інституцій, як оргкомітет імені брати Лепких, як інші громадські організації Тернополь, Опільщини, навряд чи ми могли існувати на Донеччині. Заслуга Віктора Тупілка – це пропаганда української історії, літератури та мистецтва на сході України. Чоловік розповів, що проводячи там різноманітні заходи, люди приносять вишивані рушники, сорочки, вивчають пісні.
Це було майже неможливо рік тому назад. Голова спілки діаспори Сербії якось сказав, у нас 20 тисяч українців, але бути українцем в Сербії – це все одно, що бути ченцем в пустелі. Бути українцем на той час в Донецьку – це не було ченцем в пустелі, це означало бути мішенью. Тому нас і спалювали, нас і звільняли з роботи, прапори зривали і все, що завгодно творилося. Порушували кримінальні справи, але ось уже рік у мене на вулицях перестали питати, звідки я приїхав. Серед лауреатів – поет, відповідальний секретар Національної спілки письменників України Володимир Барна за активну літературно-мистецьку роботу на пошанування творчості Богдана Лепкого та книгу «Храм вічності душі». На жаль, не дожила до дня вручення ще одна лауреатка. Відійшла у вічність член Національної спілки художників України, мистецтвознавець Тамара Удіна, яку було вшановано за вагомий внесок у розвиток українського образотворчого мистецтва. Все менше і менше є людей, які просто хочуть попіарити цією премією. Все більше є серйозних людей, які десь заслужили на це. І тому навіть зараз ми людей беремо десь навіть, як то кажуть, за заслуги, за справжні заслуги. Навіть хочемо до Дня Незалежності ще кільком вручити, двом-трьом. Бо цього разу вони не вийшли на сьогоднішній день. І тому для нас нині свято, свято тих і радість від того, що дуже багато з України, і не тільки з України, ви знаєте, вже є 86 чи 87 лауреатів, на жаль, вже 16 чи 17 у іншому світі, але, знаєте, премія живе. Премію імені братів Богдана та Левка Лепких заснувала редакція журналу «Тернопіль» у 1991 році. Першим головою громадської ради був український письменник Олесь Гончар. Першими ж лауреатами стали тернопільські поети Левко Крупа та Володимир Вигрущ. 17 січня виповнилось 80 років живій легенді нашого краю. Всесвітньо відомому вченому, астроному, професору, академіку, релігієзнавцю, педагогу Івану Климишину. З цієї нагоди у Держархіві Тернопільської області відкрили виставку, що висвітлює його життя та багатогранну діяльність. Іван Антонович Климишин народився у 1933 році у селі Кутиська Лановецького району у родині простих хліборобів. Батько Івана передав синові своє захоплення зоряним небом. Він з дитинства, маючи зір 2% на одне око, навчився визначати час по зорях з точністю до 10 хвилин. У 1950 році Іван закінчив екстерну середню школу у Львові. У 1950-1955 роках навчався на фізико-математичному факультеті Львівського університету, згодом в аспірантурі за спеціальністю астрофізика. Ще студентом він почав працювати, спочатку обчислювачем та нічним сторожем астрономічній обсерваторії. Після закінчення навчання він працював у лікарні майже 3 роки. Та незважаючи ні на що, у 1960 році захистив кандидатську дисертацію, а в 1971-му – докторську. Нині він завідувач кафедри теоретичної фізики Прикарпатського університету імені Василя Стефаника і водночас професор Теологічної академії Української греко-католицької церкви в Івано-Франківську. І те, що людина, яка займалася все життя позаземним, тобто зорями, світилами, небом, вона звертала увагу також і на те, що як повинно суспільство будувати свою діяльність, будувати свою культуру для того, щоб зберегтися як цивілізація. Іван Климишин зараз є автором більше 50 книг, в тому числі 2 підручників з астрономії, навчальних посібників і монографій, понад 100 наукових статей в українських та зарубіжних виданнях. Іван Климишин ще й людина планета. У серпні 1944 року його прізвищем названо планету, що обертається між Марсом і Юпітером. Двічі у 1994 і 1995 роках Американський біографічний інститут визнав вченого людиною року. Знати, хто такий Климишин, достатньо переглянути його перелік його праць, які він написав. Ну, тут пан Юрій сказав про те, що він ще має на увазі зробити ще декілька фундаментальних наукових праць з астрономії. Ну, і це буде великий вклад у розвиток астрономічної науки. Вперше на виставці експонується метрична книга церкви села Печірна Кременецького району за 1933 рік, де є запис про народження і хрещення Івана Антоновича. Серед експонатів виставки – світлини вченого, біографія, газетні інтерв'ю з вченим у різні роки. Власне,
окрім тих людей, які своє життя геройське проводять там на полі битви, національно-визвольних змагань, є люди, які є герої по житті, які своєю працею, своїм внеском в розвиток української і світової науки, власне, претендують на це означення. Таким є наш земляк, академік, доктор фізико-математичних наук Іван Антонович Климишин. Цікавим для відвідувачів виставки є повідомлення про присвоєння Івану Климишину звання «Людина року», таблиця планет, де визначена планета Климишина, статті і матеріали вченого на релігійну та освітню тематику, біографічні документи, листи, матеріали наукових документів, авторські книги. І ось завершальний різдвяний мажорний акорд. Він зібрав в Українському домі тернополян, які прийшли подивитися на виступи учнів Тернопільської музичної школи номер 1. Яких вершин уже досягли школярі за перший семестр, дивимось далі. Це вчительський колектив хоровий, який співає дуже гарні колядки. Це симфонічний оркестр дитячий. Це оркестр народних інструментів, який буде відкривати і буде грати гімн Різдву сьогодні. Ну і ясно, що всі наші переможці конкурсу. У концерті взяли участь усі, хто вже себе якимось чином проявив. Хто переміг у регіональному чи всеукраїнському конкурсі, а хто просто добре вчився. Мене взяли, бо я був хорошим учнем. І спочатку ми грали в школі, а потім запропонували піти в Дім перемоги, і я згодився. Хвилюєшся? Так, трошки. Не знаю, деколи можна запутатись. Через те, що ти запутаєшся, може зупинитися ансамбль. Ну, хай тобі щастить. Дякую. Першу музичну школу відвідують 615 учнів. Вивчають 15 видів музичних інструментів. Для багатьох це навчання дає можливість пізнавати і творчість, і світ. Завжди є шанс кудись поїхати. Декому подобається експериментувати. Сьогодні я буду грати разом із своїм естрадним ансамблем композицію «Rolling in the Deep» відомої виконавці Адель. Я думаю, вам сподобається. Флейта дає їй інше звучання? Я думаю, що так, адже ці ноти, які граємо я, скрипки та ксилофон, виконує бек-вокалістка, тому в нашому звучанні вона звучить трохи інакше. Концерти привчають учнів до великої сцени, вважає начальник управління культури міськради Олександр Смик. Це додає відповідальності дітям і батькам. Самооцінка для дитини завжди розпочинається з перших оплесків. Розумієте, це особлива енергетика. Якщо зал дарує йому оплески, він тоді знає, для кого і для чого він взагалі вчиться, або що він робить. І дитина, коли не відчуває великої сцени, так само це як працювати перед телекамерою. Магія екрану і магія сцени уже тепер принадні учням музичної школи, але їх опора у розвитку талантів не байдужі до афіш батьки і чуйні наставники, кажуть організатори завершального різдвяного мажорного акорду. Традиційно різдвяні свята завершується йорданським благословенням, окропленням наших осель святою водою. Цим давнім і добрим звичаєм часто користуються шахраї, видаючи себе за священнослужителів і виманюючи таким чином гроші із довірливих тернополян. Як розпізнати несправжніх священиків у наступному сюжеті? Традиції йорданського водосвяття беруть початок ще з часів Івана Хрестителя, зокрема із події хрещення самого Ісуса Христа. У той момент, коли Христос хрестився від Івана на Йордані, феноменальне явище було тим, що Дух Святий у виді голубиному зійшов на Ісуса Христа, і голос Отця Небесного пролунав: «Ти є син мій улюблений, у якому моє уподобання». Після чого, після хрещення, людство, яке стояло на березі Йордану, звичайно,
негайно після цього феномену почало набирати воду і нести до своїх осель. Деякі з учнів Іванових стали апостолами Ісуса і зберегли цю традицію. І нині окроплення домівок водою, освяченою на водохреще, вважається благословенням для оселі, відігнанням усякого зла і зціленням від хвороб. Якраз оце хрещення нагадує нам і освячення осель Йорданською водою, що ми все-таки є улюбленці Божі, і що через свої недостойні гріховні вчинки це достоїнство улюбленців ми не повинні втрачати. Період йорданського окроплення домівок винахідливі нерідко використовують для заробітку. Однак таких шахраїв легко можна викрити. Кожне єпархіальне управління, скажімо, нашої церкви Української автокефальної, Київського патріархату православної церкви чи греко-католицької видає своїм священнослужителям посвідчення, які засвідчують як їх особу, так і приналежність до тої чи іншої єпархії, того чи іншого деканату і служителями тої чи іншої церкви, якою вони являються. І коли той чи інший священник завітав в оселю наших тернополян, якщо виникають якісь підозри щодо неадекватної поведінки чи незнання, що робити, як правильно освячувати оселю, нехай запитають, отче, покажіть своє посвідчення. Якщо навіть при наявності такого не буде, нехай скажуть, до якої церкви належать, хто є їхнім архієреєм, хто є деканом, хто є секретарем, хто є канцлером. Тобто оці всі відповіді на ці запитання вони беззаперечно, беззупинно повинні відповідати. Якщо ви все ж вагаєтеся, чи впускати незнайомого священника до свого дому, окропіть його самі. Таке освячення осель не лише можна, а й потрібно робити час від часу, каже отець Ігор. З метою підвищення ефективності роботи Державтоінспекції, а також на виконання соціальних ініціатив президента України, з січня 2013 року спрощено ряд реєстраційно-екзаменаційних операцій. Саме про це йшлося на колегії у Міністерстві внутрішніх справ. За словами очільника МВС Віталія Захарченка, наразі триває усунення бюрократичних процедур при наданні послуг громадянам та підвищення якості цих послуг. Крім того, вартість надання окремих послуг суттєво знижено, а більшість з них можна отримати у режимі єдиного вікна у нещодавно створених спеціалізованих центрах. У роботі Державної автомобільної інспекції спрощено і відмінено ряд процедур. Складання іспитів при відновленні втраченого посвідчення водія, експертне дослідження транспортних засобів при реєстрації оцінки їх вартості, дозволена реєстрація автотранспорту в будь-якому регіоні та збереження старого номерного знаку. Знижено вартість ряду платних послуг. Так, на Тернопільщині за принципом єдиного вікна працює реєстраційно-екзаменаційний підрозділ ДАІ, який знаходиться за адресою у місті Тернополі по вулиці Бережанській, 65. Усі нововведення спрямовані на пришвидшення та спрощення обслуговування громадян. Я купив машину в Києві на київській реєстрації завдяки єдиному вікні. Я свій зекономив час, гроші. Також набрали чинності зміни до статті 34 закону України про дорожній рух, якими унеможливлено відмову в проведенні державної реєстрації чи перереєстрації, зняття з обліку транспортного засобу у разі, коли їх власники або уповноважені на їх виконання особи мають заборгованість зі сплати штрафних санкцій та порушення правил, норм і стандартів у сфері безпеки дорожнього руху. Власників транспортних засобів потішить те, що на 25% подешевшила спеціальна продукція – номерні знаки, бланки, свідоцтв про реєстрацію транспортного засобу, посвідчення водія. Мені була необхідність замінити права. От я тут ошойно вийшов, якраз замінив права, десь приблизно навіть не обійшлося до години часу. Також вдвічі зменшено кількість платних послуг, що надавалися громадянам підрозділами Державтоінспекції. На сьогодні це всі новини. Побачимось у наступних випусках вістей.